Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – нові послуги, що пропонують центри надання адміністративних послуг. У четвер, 14 листопада, в міському ЦНАПі запустили нову послугу. Від сьогодні там можна оформити паспорт громадянина України у формі ID-картки. Хто і як зможе скористуватись новою послугою? В чому переваги ID-паспорту? Які ще послуги ЦНАПів користуються популярністю у миколаївців, розповість наша сьогоднішня гостя в студії. Начальниця відділу з роботи по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Департаменту з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради Оксана Жеброва. Оксана, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Відтепер ID-картку громадянина України можна отримати у Центрі надання адміністративних послуг. Сьогодні таку послугу розпочали надавати у Департаменті адміністративних послуг Миколаївської міської ради. За процесом спостерігали кореспонденти зі служби новин Володимир Степанов та Сергій Куропятник. Маргариті Білецькій 14 років. Сьогодні школярка прийшла у Центр надання адміністративних послуг, щоб вперше у житті отримати паспорт. Зараз останні формальності. Дівчину фотографують і просять поставити електронний підпис. Зараз я вже спокійна, але коли робила фотографії та підписувалась, було хвилювання деяке. Я вважаю, це дуже гарна ідея, оскільки ми дуже швидко можемо отримувати ID-картку. Щоб отримати ID-картку, спочатку потрібно зареєструватись в електронній черзі на певний день і час. Після цього потрібно принести документи. Їх перелік залежить від віку, говорить начальниця відділу по роботі з єдиним державним демографічним реєстром Оксана Жеброва. Для того, щоб оформити ID-карту для дитини вперше 14 років, потрібно, щоб дитина надала свідоцтво про народження, паспорти обох батьків і довідку про місце реєстрації. Загальний пакет документів, який їх подається, він є стандартним. Це або паспорт-книжечка або ID-карта, додатково ідентифікаційний номер, а також довідка про місце реєстрації, якщо це ID-карта. Для того, щоб ми мали змогу перевірити, там ви зараз зареєстровані чи ні. Процедура власне отримання ID-картки триває не більше 20 хвилин. Вартість послуги різна. Отримав ID-картку і директор Центру надання адміністративних послуг Дмитро Лазарєв. Говорить, процедура, як і планували, надається легко та швидко. Що ми зробили сьогодні? Ми поставили за мету реалізувати такий проєкт, як оформлення паспорту громадянина України у вигляді ID-картки. Для чого це робиться? Що робить держава, коли до неї звертається громадянин? Вона з ним знайомиться. Знайомиться вона шляхом подачі паспортного документу. Тому це логічно і зручно оформлювати в стінах нашого закладу. Зараз ми побачили, що це досить легка процедура. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Оксана Жеброва у нас в студії. Оксана, будь ласка, в чому переваги ID-картки? ID-картка, вона зовсім маленька і до неї вноситься дуже багато інформації. Наразі там містяться ваші біометричні дані, тобто відцифрований образ обличчя, відбитки пальців, відцифрований ваш підпис. Надалі інформація про вас, вашу стать, день народження, де ви народилися, ідентифікаційний номер. А також планується вносити надалі електронний цифровий підпис. Тобто, як на зараз, звертаючись до будь-якого державного підприємства для того, щоб оформити певні документи, потрібно іноді використовувати ваш персональний електронний підпис. Така послуга буде надаватись трішки пізніше. Також цей електронний підпис буде вшито до цієї карти. Планується також туди вшивати інформацію про ваше водійське посвідчення. Ну, це все на стадії розробки на зараз. А також там є інформація про те, одружені ви, не одружені, чи є у вас діти, чи немає у вас дітей. Тобто те саме, що було у вашому паспорті книжечки, але це в електронному вигляді і більш розгорнуто.
Оксана, є лише одна дрібниця. ID-картка дуже маленька, і особливо дітям її легко загубити. Можливо, підкреслювати дітям, що її берегли в якомусь надійному місці? Саме так, ми не звикли до таких маленьких документів, але ж такий самий розмір мають і водійські права, але ж ми їх бережемо, бо вони це є нашим документом, який не дасть змоги надалі нам водити авто. Так само треба більш обережніше берегти свій паспортний документ, бо це є ваш документ. А наразі, якщо ви його втратили, то відновити його можливо. І саме те, коли ви оформили картку у вигляді ID, ви можете звернутися у будь-який відділ Державної міграційної служби або ЦНАПу, який надає такі послуги, який має доступ до єдиного державного демографічного реєстру і відповідну техніку, або до паспорт-сервісу, який також надає послуги з оформлення паспорта громадянина України. Тобто, якщо людина втратила картку, це не катастрофа? Це не катастрофа. Вона відновлюється так же само просто, як і оформлюється. Навіть ще простіше, тому що вся інформація вже наразі є в єдиному державному демографічному реєстрі. Вам присвоюється відповідний унікальний номер запису у цьому реєстрі, який містить інформацію про ваш день народження і, відповідно, ваш номер іменно по цьому дню народження. Тобто, скільки людей з таким днем народження зареєстровано в цьому реєстрі. Ось. І коли ви вносите цей номер до бази, то тоді простіше оформити всі останні документи. Інформація про вас вже практично є всюди. За тобою спостерігають, так? Так. Оксана, у сюжеті ви говорите, що для оформлення ID-карти для дитини вперше 14 років, ми бачили це в сюжеті, потрібно, щоб дитина надала свідоцтво про народження, паспорти обох батьків і довідку про місце реєстрації. А якщо дитина виховується у неповній родині? Неповна родина, якщо... Або хто помер з батьків? Наразі тоді подаються паспорти обох батьків у разі, щоб ми мали можливість встановити громадянство. Тобто, що дитина не набула громадянство в процесі. Ось, наприклад, є мама, яка є громадянка України. Так. Є тато, який не є громадянином України, є громадянином іншої держави або особою без громадянства. В такому разі для отримання зазначеної ID-карти треба звертатись безпосередньо до Державної міграційної служби. Це виключно їхня компетенція. Так, це їх так, компетенція, так. В такому випадку вони встановлюють громадянство. У дитини має бути довідка про визначення громадянства. Тут я хочу зупинитися на тому, що ми, ЦНАПи, Департамент надання адміністративних послуг, можемо оформлювати паспорти, ID-картки у випадках досягнення 14 років вперше, до 18 років вперше. Обмін паспорта, книжечки у разі непридатності, зміни інформації, втрати, викрадення. Обмін ID-карти на ID-карту і по закінченню терміну або втрата, або викрадення. А всі останні випадки, такі як, наприклад, набуття громадянства особою, особа знаходиться в закладах закритого типу, лікувальних або відбуваючи покарання. Особа, яка після 18 років не має паспорту. Особа у випадках, коли встановлюють судом особу. І особи, які не можуть переміщатись самостійно, такі випадки обслуговуються лише Державною міграційною службою. Нам таких повноважень не надано. Тобто, якщо дитина народилася не в повній сім'ї, тобто є лише мама. Так, її виховує мама. Її виховує мама,
то відповідно надається свідоцтво про народження і витяг із реєстраційного запису, в якому зазначено, що відомості про батька внесені зі слів матері, відповідно до статті 135 Сімейного кодексу України. Якщо ж один із батьків помер, то додатково надається свідоцтво про смерть. Тобто, щоб ми, оформлюючи паспорт, бачили, що особа є громадянином України від народження. У нас також є закон про громадянство. І якщо вона від народження, їй автоматично надається громадянство України. Тобто, якщо двоє батьків є громадянами України, то дитина автоматично є громадянином України. Якщо вона народжена на території України, але в неї батьки мають різне громадянство, то тоді встановлюється громадянство. Але тоді вже паспорт вона отримує в Державній міграційній службі. І дитина теж, так? І дитина теж. Також необхідно надати довідку про місце реєстрації. Де вона оформлюється? Теж у вас? Так, довідка про місце реєстрації отримується у наших ЦНАПах, безпосередньо на Адміральській 20, Інженерна 1, проспект Богоявленський 314, і після зараз проводиться у нас реконструкція в Інгульській адміністрації на проспекті Богоявленському, а надаються такі довідки ЖЕК, бувший ЖЕК 12, на архітектора Ізмалкова 112, по-моєму. Я не буду казати точно. Кому потрібно, ті знайдуть. Так. Ось, воно видається у відділі реєстрації. А скажіть, будь ласка, навіщо обов'язкова довідка про місце реєстрації? Вся суть у тому, що заявник має звернутися за місцем реєстрації. Така послуга надається за місцем реєстрації. Якщо особа не має реєстрації... Реєстрація – це якщо, як було раніше, це прописка, так? Так, да. Реєстрація – місце проживання. Як раніше аналог прописки, але це трошки інша форма. Ось, за місцем реєстрації до відповідного ЦНАПу, який обслуговує певний район, або до міграційної служби цього району. Якщо ж особа не має реєстрації, тобто не зареєстрована ніде, так, то звертається за місцем фактичного проживання. Пишеться відповідна заява, що я не маю реєстрації, але проживаю за певною адресою, прошу прийняти документи на оформлення паспорту. Втім, хтось повинен підтвердити, що саме там проживає ця особа? У разі, коли ми обслуговуємо дітей 14 років, то ми їх реєструємо, подаються документам за місце реєстрації одного із батьків. А якщо ж особа зовсім не має реєстрації, навіть батьки не мають реєстрації, то фактично, вони вказують, що фактично відмовити в даному випадку або за місцем останньої реєстрації вони звертаються, або за місцем фактичного проживання. Особа, настоює на тому, що вона тут проживає, ми не маємо права перевіряти. Віримо на слово. А, на слово. На слово, ви так повинні довіряти. Так. І не можете перевіряти. Не може людина залишитись без паспорту. Навіть в такому. Немає в неї такої можливості поїхати на місце попередньої реєстрації. Це, по-перше, це займає багато часу. По-друге, це додаткові витрати. Людина має десь зупинитися. Знову ж таки, зареєструватися, ту саму електронну чергу, приїхати, подати документи, а потім через час приїхати, забрати цей паспорт. Оксана, а щодо вартості послуги, скільки вона коштує? Отримання паспорту дітьми вперше, 14 років, така послуга є безоплатною. Тобто перший паспорт дітям видається безоплатно. А надалі, коли ми вже свої паспорти-книжечки обмінюємо, або обмінюємо паспорти-айдішки, або обмінюємо, вони непридатні до використання, втрачаємо, така послуга коштує або 345 гривень, або 471, в залежності від терміну виготовлення паспорту.
Ця послуга вартість послуги складається із двох складових: саме адміністративного збору у розмірі 126 гривень або 252 в залежності від терміну, і вартості бланку 129 гривень. Для отримання ID-картки спочатку потрібно зареєструватись у електронній черзі на певний день і час. Як це зробити? Щоб зареєструватись у електронній черзі, це для зручності громадян, так? Так, наразі потрібно прийти безпосередньо до департаменту, в наших терміналах зареєструватись на певний день і певний час. У нас існує попередній запис на 2 тижні, тобто розподілений час. І ще існує так звана черга поточна. Жива черга, ну, так? Жива черга – це не знає, що ви стали один за одним і чекаєте. Тобто у нас є талончики, які поверх електронної черги, якщо хтось не прийшов або ми прийняли швидше, то тоді ми приймаємо людину, яка прийшла з поточної черги. А якщо, наприклад, при оформленні ID-картки не було внесено ідентифікаційного коду, що робити? Ну, в такому разі паспорт підлягає заміні. Тобто оформлюється новий паспорт і подається той документ, який підтверджує зміни інформації, яка вже внесена до паспорту. Наприклад, якщо там не було ідентифікаційного коду, ми вносимо туди ідентифікаційний код. Якщо ви змінили прізвище, ми змінюємо відповідно прізвище і додаємо відповідну інформацію, підтверджуючу документом. Це є свідоцтво про одруження. А якщо громадянин змінив прізвище, заміна ID-картки є обов'язковою? Так, це є обов'язковою, тому що наразі ви вважаєтесь зовсім іншою людиною. Ну, у вас є прізвище, ім'я по батькові. Ви після одруження змінили своє прізвище. Тобто законом визначено, що після зміни прізвища у вас є 1 місяць на заміну усіх документів. А скажіть, будь ласка, ця адміністративна послуга виконується в який термін? Є 2 терміни виконання. Є регламентований термін, який що складає 20 робочих днів, і є так сказати, терміновий – 10 робочих днів. І відповідно від терміну змінюється і оплата, вартість послуги. Що я вже зазначала, адміністративна послуга там 345 або 471 гривня. 345 – це регламентовані документи, 471 гривня – це термінові документи. Оксана, а що стосується громадян, які мають паспорти у формі книжок, чи треба їм негайно звертатись до вас, щоб отримати ID-картку? Зміна книжечки, паспорта книжечки на ID-карту обов'язкова лише у разі, коли особа пропустила термін вклеювання фотографії за віком. Якщо людині виповнилось 25 або 45 років, вона повинна вклеїти фотокартку до паспорта. Якщо ж вона пропустила цей термін, то тоді тільки заміна на ID-карту. Раніше сплачували державне мито, і далі вклеїв фотографію. У жовтні минулого року були внесені зміни до нормативно-правових актів, які зобов'язують змінювати паспорт-книжечку на ID-картку у разі просрочення терміну вклеювання фотографії. І якщо людина не оформила таку нову ID-картку, якщо в неї просрочена фотографія, то її паспорт вважається недійсним. Про це зазначено, ось ми коли маємо свій паспорт, відкриваємо на останній сторінці, там написано, що якщо у вас не вклеєні фотографії, у вас паспорт є недійсним. І людина залишається без документів. Без документів, так. В ЦНАПах яких районів міста ще надається послуга надання ID-картки? На сьогоднішній день така послуга надається на Адміральській 20 у нас і в Корабельній адміністрації на проспекті Богоявленському
314. Після закінчення реконструкції ця ж послуга буде надаватись на проспекті Богоявленський 1. А чи є у вас в планах поширення, поширити цю послугу на всі ЦНАПи міста Миколаєва? Ну, це більше залежить від волі наших депутатів, які вирішать надати фінансування для відкриття нового ЦНАПу, який буде обслуговувати центральний район. А чому це залежить від депутатів? Вони повинні проголосувати, щоб вам надали нові повноваження? Так? Не зовсім так. Дивіться, ми є структурою Миколаївської міської ради, хоч є і окремим юридичною особою, є структурою Миколаївської міської ради. Ми підпорядковуємося міській раді, фінансуємося із міського бюджету. А тому ні, вони ретельно за вами спостерігають. Ретельно за нами спостерігають, і вони вирішують нашу долю, розширення, так сказати, штату, закупівлі і так далі. А скажіть, будь ласка, які ще послуги ЦНАПів користуються популярністю у миколаївців? Найбільш популярна послуга, яка є у вас скільки? 76? 156. Не встигнемо усі перерахувати, найбільші. Найбільше користується попитом у нас реєстрація місця проживання, яка включає в себе якраз отримання довідок про місце реєстрації та довідок про зареєстрованих осіб, яка є самою такою болючою темою в нашому ЦНАПі. Тому що ми маємо півмільйонне місто, у якому практично близько півмільйона жителів. І в період оформлення субсидій, в період оформлення, переоформлення права власності, переоформлення всіх ваших особистих рахунків у всіх комунальних підприємствах, всі приходять до нас за цими довідками. Вам не позаздриш? Так. У нас працює відділ державної реєстрації місця проживання, там всього 14 осіб. Чи може 14 дівчат обслужити півмільйона? Ми навіть фізично, якби дуже хотіли, на певну дію йде певний час. Наприклад, щоб отримати довідку, така процедура займає до 10 хвилин. Наприклад, 7-10. Довідка про місце реєстрації. Так. Вона її, тобто, щоб прийняти заяву, перевірити інформацію, яка вказана в заяві, звірити її з реєстром територіальної громади, провести всю цю процедуру, зареєструвати довідку, видати, підписати і відправити, за це займає 7 хвилин. 7-10 хвилин, в залежності від того, як швидко. Ну, це така найпростіша операція. Це найпростіша функція, так. Але ж є випадки, коли приходить реєструвати сім'я із 6 осіб. По-перше, треба перевірити їх право взагалі реєструватися за зазначеною адресою. Чи можуть вони взагалі реєструватися? Так, треба перечитати договір, хто є власником, передивитися ту інформацію, яка є в реєстрі, заповнити на усіх осіб заяву, завести всіх осіб в реєстр, надалі провести всі ці реєстраційні дії, які потребують, не рознести, хоч є в нас там електронне це все, але це ж все займає час. Певний час, 6 осіб, по 10 хвилин. І це одна родина? Одна родина. А скажіть, будь ласка, скільки за день, наприклад, адміністратор вашого центру може обслуговувати людей? Ну, якщо виходячи із загального, ми беремо саме короткий, 10 хвилин. Ми маємо 7 годин прийому. 7 годин прийому, 420 хвилин, розділіть на 10, ми отримуємо 42 людини. Це самі такі короткі, самі швидкі послуги. Це дуже дійсно велике навантаження. Так. Чи є в планах поширення? Я зрозуміла, що потрібно, щоб депутати міської ради проголосували, а самостійно вирішити таке це питання? Таке питання ми не можемо самостійно, оскільки наш штат затверджується міською радою. Оксана, у нас залишається хвилина. Будь ласка. Про послуги. Які ще послуги планується запустити у найближчий час?
Ну, у найближчий час у нас зараз плануються послуги, які надаються сервісними центрами МВС, тобто отримання посвідки водія, заміна посвідки водія, реєстрація автомобіля. А також є малятко, яке зараз в цьому напрямку працює наша держава. Тобто реєстрація дитини від народження по одній заяві. Тобто отримання ідентифікаційного коду, отримання свідоцтва про народження, отримання реєстрації того ж самого місця проживання. Тобто такий великий комплексний обслуговування за одною заявою у людини. Тобто без роботи ви не залишаєтесь? Ні, я маю таку надію, що ми без роботи не лишимося. Оксана, спасибі вам, що ви знайшли час до нас і прийшли в студію. Оксана Жиброва сьогодні була у нас в студії. Це була тема дня. А якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.